Давайте розпочнемо із заяв пана президента. Зокрема, вчора на прес-конференції підсумковій він говорив про план перемоги України, який готовий надати в Сполучених Штатах, назвав певні терміни, казав про те, як може розгортатися, власне, бажані для України події, але великих подробиць не озвучував, що може бути в цьому плані. Зайдемо на поле припущень, що може бути в цьому плані, як гадаєте, і який може бути результат після представлення, оскільки називалися терміни, що ось уже у вересні можуть передати цей план. Відповідно, чекатимо ми результатів швидко, чи все-таки вересень не стане тим рубіжем, який дозволить щось змінити конкретно, кардинально? Дійсно, президент України Володимир Зеленський заявив про наміри представити адміністрації Джозефа Байдена, а також кандидатам у президенти план перемоги України. І, власне, мається на увазі те, що це, скоріше все, буде така покрокова інструкція, якщо можна так назвати, як можна виконати втілення української формули миру в життя. І, власне, про це ще говорилося, ще коли відбувався саміт миру в Швейцарії, особливо після нього, якраз таки були заяви з боку українських високопосадовців, що, власне, мається намір розробити такий от план, який би дійсно можна було передати партнерам, які би могли би, власне, розділити його так само між собою і, скажімо так, обговорити деталі, як можна дійсно втілити в життя те, як може закінчити російсько-українську війну мирним шляхом. Наскільки це буде дійсно детальна оця інструкція чи план, можемо назвати дійсно, важко сказати. Мені здається, що там дійсно він має бути по ідеї прописаний до дрібниць, щоб дійсно можна було, скажімо так, втілити цей документ в життя. Але знову ж таки постає питання, що робити з Російською Федерацією, чи зможе вона, власне, пристати до такого плану? Оце дійсно дуже відкрите питання, тому що варто розуміти, що якраз таки від Російської Федерації залежить, чи буде тривати надалі війна, чи вона війна закінчиться, власне, миром. А поки що, судячи по тим заявам, які лунають з боку кремлівських високопосадовців, там не те, що поки що не бажають долучатися до різного роду мирних ініціатив і мирних самітів, які пропонує офіційний Київ та наші партнери, а й загалом вони наполягають на своєму баченні завершення війни, а саме, щоб закріпити за Росією ті території, які зараз знаходяться в окупації, території України мається на увазі, щоб, власне, виконувати всі ті ультимативні вимоги, які ми ще чуємо від початку повномасштабного вторгнення, ба більше навіть до того. Це ці відомі міфологізовані денацифікація, демілітаризація і тому подібне. Ну, власне, це те, що ми чуємо постійно від Путіна та його поплічників. Тож, поки що мені важко сказати, чи можна такий план втілити в життя, але те, що потрібно щось, звісно, робити, щоб можна було розробляти різні варіанти завершення війни, то я вважаю, ця ініціатива має право на життя, і сподіваємося, що дійсно цей план буде детально настільки розроблений, щоб він, власне, враховував усі ті обставини, які є станом на зараз, і, можливо, ті, які будуть на той час, коли, можливо, буде десь уже більш предметне втілення української формули миру. Разом з тим з'являється інформація, зокрема, видання «Політико» про це пише, що до Сполучених Штатів мають поїхати пан Умєров і пан Єрмак зі списком цілей Російської Федерації, знаходяться в Російській Федерації, куди хотіла би Україна застосовувати далекобійну зброю. Хочуть отримати на це дозвіл. Звичайно, що це на фоні того, що заявили журналісти, підтвердження цієї інформації офіційно ще ми не маємо, але тим не менш, припускаючи, які можуть бути результати цієї поїздки, і все-таки, чи може входити і ця поїздка як один із пунктів ось цього плану перемоги України?
Я не виключаю такого. Думаю, що це така поїздка матиме кілька цільових задач, і якраз таки можливо, і одна із таких варіантів, щоб можна було, скажімо так, змінити ситуацію на полі бою, а відтак і посилити українські переговірні позиції, це якраз таки може бути те, що українські високопосадовці нададуть список військових цілей, які є на території Російської Федерації, для того, щоб можна було по ним влучати якраз таки за допомогою західної дальнобійної зброї. І що цікаво, якраз таки з'явилася паралельно цьому інформація, що Росія пристосовується власне до того, що Сполучені Штати можуть надати Україні оці і дальнобійні ракети Атакамс, і мабуть дозволи на тому, і для того, щоб можна було їх застосовувати на території Росії. Ну і вже також говориться про те, що Москва 90% своєї авіації перемістила на відстань, до якої ця американська чи там західна зброя може досягати. Ну, тобто, фактично, ми можемо говорити про те, що в Кремлі припускають успішність такого вояжу, і що все таки Вашингтон можливо надасть зелене світло. І я не виключаю, що президент США Джозеф Байден, він ну, воліючи, скажімо так, в останні місяці свого президентства війти позитивним чином в історію, можливо, і надасть такий дозвіл. Хоча ми повинні все ж таки усвідомлювати, що це ще не факт, і я думаю, що якраз це пов'язано із острахами ескалації, із тою виборчою кампанією, яка незабаром відбудеться, а поки що відбувається передвиборча гонка, і тут також є, скажімо такі, побоювання, що цією ситуацією можуть скористатися внутрішньополітичні опоненти або, скажімо так, певні зовнішньополітичні гравці. Тож не виключається, що поки що ми не побачимо позитивного зрушення, хоча знову ж таки, залежить від того, як в Білому домі розцінюють ситуацію і на що вони готові піти. Я вважаю, що було б непогано, якби Байден дав якраз таки такий дозвіл, тому що це дійсно би, скажімо так, цей крок увінчав би його президентство, так само як і те, що адміністрація Байдена ретельно працює над вирішенням близькосхідного питання, і можливо якраз це би компенсувало би, наприклад, ту негативну ситуацію, яку прив'язують якраз таки до адміністрації Байдена, пов'язану з виводом американських військ з Афганістану і ще інші деяких інших, скажімо так, провалів зовнішньої політики, які мали місце за роки правління Байдена, і можливо, якраз таки цим би він виправив цю ситуацію. Але знову ж таки побачимо, важко спрогнозувати, але не виключається, що позитивні сигнали можуть бути, особливо коли ми бачимо, що Російська Федерація все ж реагує на такий можливий перебіг подій. Ще новини, які доносять до нас зі Сполучених Штатів, які ми не можемо оминати, хоча б з точки зору інформаційної політики ймовірного президента, одного із кандидатів президенти. А це те, що говорить сьогодні республіканець Трамп. І ось одна з його нових останніх заяв про те, що операція в Курській області, яку розпочала Україна, може призвести до Третьої світової. І, здавалось би, можна і не звертати уваги на це, тому що заява вже лунає не вперше. Але, тим не менш, з наближенням виборів у Сполучених Штатах сценарій може бути будь-який. Як ставитись до цієї заяви? Власне, ми повинні розуміти, що Дональд Трамп є одіозним політиком, і він постійно кидає в інформаційний простір різного роду заяви такого контролюційного характеру, і це не є виключенням. Ну а загалом я думаю, що Трамп робив все можливе, щоб власне можна було перемогти в цій гонці. Тому власне про це і говорив, відповідаючи на попереднє питання, чому Джозеф Байден може принаймні публічно не надати дозвілу на використання дальнобійної артилерії США по російським цілям, саме
саме якраз таки через можливість, скажімо, спекулювати на цій темі в таборі Дональда Трампа. Але знову ж таки, я не виключаю, що тут може бути інші звичайно мотиви, але те, що Трамп, він є такий політик, який полюбляє жонглювати різними наративами. Це є одним із елементів. Ну, навіть якщо брати цей випадок, то навіть в одному реченні в нього є вже суперечність. Наприклад, він сказав, що подивіться, що відбувається в Україні. Вони наступають. Ви отримаєте третю світову війну. Ну, кожне це речення в одній заяві, воно суперечить одному. Він перш спочатку не говорить про подивіться, що відбувається в Україні, і тут же він говорить про те, що вони наступають у Росії. Тобто, де логіка, як така, чи він вважає Курську область територією Росії, чи це все ж таки територія української держави? Тут це, очевидно, це не територія України. Ми її не вважаємо. Ми просто частина цього регіону знаходиться під контролем Збройних сил України. Це так, але знову ж таки, мені здається, що він чергове плутає якісь географічні поняття, як це вже було у нього неодноразово. Ну і знову ж таки він говорить про можливість третьої світової війни. А знову ж таки, а хто сказав, що зараз вже одна не відбувається, тому що та війна, яку оголосила Росія, вона ж не лише про Україну, це виклик всьому цивілізованому світу, і бачимо, скільки країн втягнуті в цей конфлікт, зокрема і зі сторони з боку нашої держави, коли нам допомагають країни-партнери, країни передусім західного світу. Є так само у Росії свої союзники, які складають з нею візла, а є країни, які страждають від цієї війни, наприклад, країни глобального півдня, куди, наприклад, не надходить вчасно продовольство чи якісь інші перебої і тому подібне, або вони просто опиняються, власне, якраз таки в такій ситуації, яка, очевидь, не вигідна чи якраз таки через дії Росії. Тобто, фактично, ми зараз можемо говорити, що той конфлікт, який має місце зараз, він вже давно отримав ще з 2022 року такий характер давності. То знову ж таки, пане підкреслює, що суперечності є якась таки заява. Побіжно згадали ви країни глобального півдня, і разом з тим хочу нагадати слова президента. Вчора він так само говорив про другий саміт миру, про те, що до листопада Україна хоче його провести. І коли ми говоримо про саміт миру, зрозуміло, що ми ще визначаємо країну, де в ідеалі добре було б його провести. І серед названих бажаних для нас країн звучать так само ще й країни глобального півдня. Як ви оцінюєте шанси домовитись про територію проведення? Що це можуть бути за країни? Можуть це бути країни глобального півдня? Чи знову будуть якісь європейські країни? І щодо присутності Російської Федерації? Це теж таке питання, яке багатьох хвилює. Чи отримають вони запрошення і чи зможуть приїхати? І якщо так, то на рівні яких представників? Тут варто зазначити, що цими днями в одному з інтерв'ю, якраз таке інтерв'ю індійським журналістам, президент України Володимир Зеленський заявив, що одна із країн глобального півдня могла прийняти наступний саміт миру. Він говорив і про Саудівську Аравію, і про Катар, про Туреччину, також і про Індію. Але, звісно, тут він сказав це з поправкою на те, що потрібно, щоб Нью-Делі приєдналася до підсумкового комюніке глобального саміту миру в Швейцарії, який був. Тобто, фактично, це, на мій погляд, непогана позиція офіційного Києва. Нам було б важливо, щоб така країна дійсно приєдналася до комюніке, і не виключається, щоб ця держава могла провести на своїй території такий саміт. І, звичайно, одна із головних цілей цього саміту – це те, щоб нашу формулу миру могли підтримати не лише країни-партнери, чи країни західного світу, чи загалом ті країни, які були на інавгураційному заході, а й ті, які ми умовно якраз таки відносимо до країн глобального півдня, або ті держави, які взагалі не були присутніми на саміті в Швейцарії, і таким чином посилити наші переговірні позиції в контексті
контексті дипломатичному, тому що для нас дуже важливо не лише мати здобутки на полі бою, хоча й вони, звичайно, вочевидь, неби як підвищують нашу позицію, і операцію на Курщині, я вважаю, одним із таких елементів, а от і те, щоб все-таки можна було бачити більше країн, щоб в Росії абсолютно свідомо бачили те, що відбувається, що все ж таки більшість країн світу чи і міжнародних організацій на боці України. Яка країна може це прийняти? Ну, важко сказати, знову ж таки, Індія один із варіантів, не виключається, що це може бути і Туреччина, і Саудівська Аравія, і Саудівська Аравія вже виступала в якості майданчика, коли була підготовка до глобального саміту миру, і це відбулося якраз таки рік тому. Чи буде це, до речі, Швейцарія також не виключається, вона може повторити. Воно прийняте на своїй території, і бачимо, що перший саміт був дійсно доволі успішним. І я думаю, що в цьому напрямку і вітчизняна, і швейцарська, і взагалі світова дипломатія рухається, що можна було там провести. Ну, знову ж таки, все ж від того, як, за яких обставин і де цей саміт може відбутися. Але в цьому випадку все-таки ми більше озираємось на країни глобального півдня. Абсолютно вірно, тому і офіційний Київ волів би, щоб це відбулося, але бачимо поки що, працюємо, бачимо, що Тай не дуже зараз намагається підтримувати нас. Він не був присутній на першому саміті в Швейцарії, і бачимо і зараз представники китайської влади, зокрема Лі Хюей, якраз таки заявляють, що потрібно приставати на китайський мирний план, який він розробив разом з Бразилією. І, до речі, він не згадує своїх заяв про Індію, і це варто розуміти якраз таки в контексті конкуренції. А офіційний Київ якраз працює з обома державами, з Китаєм і Індією, щоб можна було, власне, навколо української формули миру об'єднати країни глобального півдня. Який трек спрацює, знову ж таки важко сказати. За Китай поки що не говорив би, тому що він все-таки більше воліє приєднатися, коли буде і присутня на саміті Російська Федерація. Індія теж багато про що займала так само таку позицію, що вона більш активно підтримуватиме українську формулу миру, якщо буде присутня Росія, але можливо після візиту прем'єр-міністра Індії до України на Нарендра Моді, власне, можливо, зміниться якось позиція Нью-Делі, але поки що це питання відкрите. Будемо спостерігати. Час ще до листопада є, не так його багато залишається, як того хотілося би, але нам своє робити. Я вам дякую, що ви знайшли час приєднатися до нашого ефіру. Станіслав Жиліховський, кандидат політичних наук та експерт-міжнародник, розклав нам по поличках ситуацію із другим самітом миру, заявами Трампа і не лише про це. Дякую вам. Спасибо.